Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Батьки 12-річного нікопольчанина просять про допомогу. Хлопець потрапив в аварію на велосипеді, не впоравшись з керуванням. Він отримав численні перелами. Його прооперували в Нікополі, а потім доправили до обласної дитячої лікарні у Дніпрі. Зараз Єгору потрібна кров. Друга група – резус-позитивний. Її можна здати на обласній станції переливання крові, вказавши, що вона для Єгора Герасименка. Аварія на Криворізькому шосе забрала життя 38-річного чоловіка. Попередньо фура вирішила зробити поворот через дві суцільні смуги. Як тільки машина почала розвертатися, під задні колеса влетів ВАЗ. Удар був таким сильним, що передня частина автівки перетворилася на брухт. Водія затиснуло в салоні. Медики запустили серце постраждалого, але врятувати чоловіка не вдалося. Пасажир легковика живий, хоча й отримав тяжкі травми. Його ушпиталили. Очевидці кажуть, ВАЗ рухався на великій швидкості. Обганяв і періодично підрізав інші авто. Серйозна аварія була на вихідних і в Дніпрі. На щастя, водії відбулися переляком. ДТП сталося на перетині проспекту Яворницького та вулиці Воскресенської. Лексус спускався вниз по Воскресенській. Світлофор працював в режимі жовтого. Але водій проігнорував знак «Поступися дорогою», виїхав на перехрестя і вдарив автомобіль «Тойота», який рухався по головній в бік вокзалу. В результаті позашляховик перекинувся. Медики надали учасникам аварії допомогу на місці. Від госпіталізації водії відмовилися. Розфарбований транспорт Дніпра рухатиметься за графіком. Незабаром містяни побачать на маршрутах автобуси з дизайн-кодом міста, кажуть в департаменті транспорту. Одне з підприємств вже фарбує свій автопарк в жовто-гарячий колір та малює на ньому логотип міста. Ще одна новація – рух за графіком. Почали з маршрутів, які обслуговують автобуси великої місткості. Розклад вже є на 76-му маршруті. Його розмістили в салоні та на кінцевих зупинках. До середини березня складуть графік ще для 9 маршрутів. Депозит на 50 тисяч. Депутати пропонують відкривати новонародженим українцям рахунки і накопичувати гроші до повноліття. Такий законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді. Кошти можна буде використати достроково, тобто до 18 років. Наприклад, якщо потрібно лікування чи придбати житло, яке дитина втратила через стихійне лихо або за інших обставин. Заощадження можна також спрямувати на отримання вищої освіти. У документі передбачили прив'язку суми виплати до прожиткового мінімуму та вказали, що зберігати депозит треба тільки в державних банках. Соціальне таксі – популярна послуга у Кам'янському. Сервіс започаткували рішенням сесії міської ради. Він запрацював у червні минулого року і швидко став затребуваним. Терцентри з надання соціальних послуг виконують по кілька замовлень щодня. Кам'янчани з особливими потребами та їхні близькі задоволені. Кажуть, для них це справжній порятунок у багатьох ситуаціях. Подробиці в нашому сюжеті. З початку року соціальне таксі у Кам'янському здійснило 30 виїздів. У терцентрі Південного району, кажуть, виконують замовлення практично кожного дня, як по місту, так і в межах області. Сервіс розрахований на дорослих та дітей, які мають ураження опорно-рухового апарату і не мають можливості пересуватися громадським транспортом. Послуга надається на безоплатній основі не більше ніж 3 рази на місяць по місту і для кожного чоловіка, і не більше ніж 2 рази на рік по області. У нас на обслуговуванні знаходиться 47 чоловік, із них 13 дітей. Це люди з інвалідністю першої-другої групи, а також діти з інвалідністю від 3 до 18 років. Послуга серед кам'янчан затребувана, розповідає директорка терцентру. І зазвичай у розкладі по 2-3 замовлення щодня. Сьогодні перший клієнт – Тамара Вадимівна. Транспортують жінку до обласної лікарні. Її донька пані Олена каже, раніше доправити маму у будь-яке потрібне місце було дуже проблематично. Соціальне таксі надзвичайно виручає. Ми благодарні, така услуга здорово допомагає. Ну, це необхідно для таких людей, для інвалідів. За правилами, соціальне таксі забирає людину з дому, відвозить до лікарні чи іншого місця. Дожидає, потім повертає пасажира та супроводжуючих осіб додому. Час очікування одного замовника – до 2 годин. Послуга надається для того, щоб маломобільні люди могли звернутися до ЦНАПів, до пенсійного фонду, лікувально-здоровчі профілакторії, також медичні заклади, правоохоронні органи, суди, тобто держустанови по більшій частині для цих цілей.
Євген, водій соціального таксі, розповідає, до специфіки автомобіля звик швидко. Підйомна установка в машині міцна та зручна в користуванні, та й працює надійно. Та нічого складного нема, там лише дві кнопки підняти і опустити. Складного нічого нема. Зараз у місті працюють дві машини соціального таксі у Південному та Дніпровському районах. Транспорт також обслуговує мешканців Заводського району. Поки встигають задовольняти усі потреби особливих клієнтів, кажуть фахівці терцентру. Щоб замовити послугу, треба стати на облік і оформити угоду на надання транспортних послуг. А далі просто телефонувати та залишати заявку на поїздку. Скористатися соціальним таксі можна з понеділка по п'ятницю. Анна Шостак, Альона Вєтрова, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий». Спортивне свято в Царичанській громаді. Там пройшов відкритий обласний турнір з волейболу «Маю честь запросити». Його присвятили 40-річчю тріумфу збірної колишнього Радянського Союзу на Олімпійських іграх 1980 року. На змагання приїхали понад 30 команд з різних районів і міст Дніпропетровщини. Про гарячі волейбольні баталії – далі у сюжеті. Відкритий турнір з волейболу – це не просто спортивні змагання. Це нова сторінка в історії Царичанської громади, кажуть організатори. І кілька десятків команд, які приїхали, гарне цьому підтвердження. Дуже знакова подія, так як сьогодні Царичанський район приймає обласні змагання. І розумієте, коли до нас приїжджають не лише сільські райони, приїжджають міста, це і Кривий Ріг, і Нікополь, Новомосковськ, і навіть з Полтавської області. Почесний гість турніру – олімпійська чемпіонка 1980 року з волейболу Олена Соколовська. Вона привітала учасників та поділилася своїми враженнями. Каже, це радість і задоволення, бо такі спортивні змагання сьогодні рідкість. Для неї ж волейбол – це любов назавжди, як і спогади про переможну Олімпіаду. Душа на всю життя, как будто це було вчора. Я навіть говорю, не віриться, що це велика така цифра, сорокушка. Я рада, що це було, що це було в моїй житті, що це от я сьогодні можу це розказувати своїм дітям, своїм внукам. Волейбольні баталії одночасно відбувалися на кількох спортивних майданчиках. Учасники турніру – діти, аматори і ветерани. Світлана із Кам'янського майже усе життя грає у волейбол. Каже, вони з подругами команди любителів, які з задоволенням б'ють по м'ячу де завгодно – у дворі, біля будинку, на спортмайданчику чи на пляжі. На цьому турнірі наша команда, пожалуй, саме визрасна. Ну, что касается меня лично, я уже играю в волейбол 40 лет, поэтому у нас девочки такие тоже, которые очень долго играют. Но, тем не менее, спорт нам помогает очень великолепно выглядеть в нашем возрасте и иметь интерес к жизни. В принциповому матчі турніру зійшлися дві жіночі команди із Кам'янського. Тут було все, що притаманно жіночому волейболу. Гарячі пристрасті, шалені емоції і радість від забитого м'яча. У підсумку з рахунком 2-0 перемогла команда «Мафія». Капітан Тетяна переконана, це спільна перемога. Це командна гра, відчувати команду. Якщо один вийде, виб'ється з гри, все, вся гра пропаде. У одного не виходить, він психує. Злиться, все остальні вже випадають, нічого не можуть зробити. Тому дуже важливо всі вместе думати, вместе, допомагати вместе. Високий градус напруги був і в чоловічих поєдинках. Тут переважали міцні подачі і потужні удари. Ніхто не хотів поступатися. Приїхали з огромним бажанням поіграти, побачити нові команди, поучаствувати в цьому турнірі, який, я так розумію, організовується традиційно. Хочемо показати хороший рівень гри. Турнір завершився. Чемпіонів та призерів визначили. На згадку, всі команди в кожній віковій категорії отримали пам'ятні дипломи і перехідні кубки. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.